Купатися обов'язково тільки в обладнаному місці, там, де є рятувальники, так? От на пляжі у нас можна зустрічати Івана Купала. Купатися тільки в день, зранку або під вечір, але вночі в жодному разі не можна йти у водичку. Методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник розповіла містянам правила безпечного поводження біля водойм. Безпечний відпочинок на водоймі під час свята Івана Купала нічим не відрізняється від звичайного відпочинку. Є базові правила, яких потрібно завжди дотримуватися. Якщо відпочиваєте біля водойми, маєте намір купатися, то це робити тільки в спеціально обладнаних місцях, тобто пляжі, де є рятувальники, де перевірені всі умови безпечного відпочинку. Наступне – купатися тільки в світлу частину доби. Вночі це дуже небезпечно. Не забувати про малолітніх дітей, вони не повинні бути біля водойми без нагляду. Не купатися в спеку після того, як ви сильно перегрілися або довгий час перебували на сонці, не можна заходити у воду, тому що різке переохолодження призводить до того, що можуть взятися судоми. Жінка додає, що зараз люди краще йдуть на контакт та прислухаються до правил. З кожним роком люди все більш зацікавленіше ставляться до цих акцій. Якщо раніше ми виходили до людей, то всі питали, що сталося, ви щось знаєте, скажіть нам, то тепер люди це сприймають дійсно як просвітницьку роботу. Особливо велика зацікавленість батьків з дітьми, вони завжди підходять, просять, щоб розповісти, пояснити, тому що чужу людину дитина все ж таки краще сприймає, ніж те, що говорять батьки. Такі рейди ДСНСники проводять щоденно у Хмельницькому та районах, говорить прес-офіцерка Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Маріна Козак. Такі рейди потрібні, адже в першу чергу вони проводяться для того, щоб попередити людей на рахунок правильності їхнього відпочинку. Лише за минулий тиждень в області загинуло під час відпочинку на воді 5 людей. З початку купального сезону на території області загинуло 19 осіб. Минулого року за цей самий період на водоймах Хмельниччини загинуло 12 осіб, додає Маріна Козак. Під час сьогоднішнього рейду порушень не зафіксували. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.